Дольче віта для столичних шляховиків, або навіщо вони згущене молоко закупили. 1300 бляшанок смаколиків придбав районний автодор для боротьби із ямами. Навіщо? Цим фактом зацікавилися не тільки водії, а й чиновники. Наш Володимир Карабан розплутав цей ребус найшвидше. Вже невдовзі в столиці почнуть латати дірки на дорогах за допомогою згущеного молока. Певно, саме ось таку от картину уявили собі кияни, коли дізналися, що «Київавтодор» оголосив тендер на ось такі от смаколики загальною вартістю майже 50 тисяч гривень. Інформація про замовників. Комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд на них Солом'янського району міста Києва. Інформація про предмет закупівлі – згущене молоко. Але зраду, яку моментально підхопили користувачі соцмереж, комунальники загасили уже наступного дня. Радує, що в коментарях залишають свої думки обізнані люди, які роз'яснюють іншим, що за шкідливі умови праці підприємство має забезпечувати своїх працівників спецхарчуванням. Джедаї поцікавилися, а чи доходять солодкі виплати до простих столичних шляховиків? Виявилося, не до всіх. Вам дають чи ні? Не знаю, нам не давали поки місць нічого. Не давали? Давайте мені. Давай. Спасибо. Вам давали? Звісно. І скільки дають, якщо не секрет? Ну, та по банку. І що, і скільки ж її можна з'їсти, що якщо за зміну по банки дають, то... Ну, якщо за зміну по банки дають, то, наприклад, ти можеш банку на двоїх там з'їсти, оставити собі на пізніше. Колись давно було таке, що асфальтному звіну, ті, що кладуть асфальт, були ці молочні спеціальні виплати. Ну, їх, може, год 6-7 назад зняли. Немає, да, такого? Ні, такого нічого немає. Варто зазначити, що цукрова премія передбачена лише для тих, хто працює у шкідливих умовах. Єдине, що засмучує, керман шкотка чи сміттєвоза свої півбанки за зміну отримає. А от хлопці, які днями дихають пилюкою, згідно із законом, здоров'я, мабуть, не псують.